але взагалі говорити про ту проблематику, яка сьогодні є стосовно продовження інформаційної війни, потрібно. І саме парламент – це є місце для таких дискусій, щоб піднімати гостру проблему і її максимально обговорювати з усіма. Тому що, як ви знаєте, навіть і в нашій фракції є різні представники, які можуть там до тих же каналів, до тих же висловлювань відноситись по-різному. Я не так давно була на одному з таких телеканалів зранку, дуже такий позитивний настрій, позитивні ведучі, і починається спілкування з того, що в ефір йде опитування наших українських громадян стосовно того, а чи присудити, чи правильно, що Путін може номінуватися на присудження Нобелівської премії з миру. Ну, я думала, це якийсь така, гумор, але голосували наші українці. Мало того, вони ще виходили в ефір з поясненнями, чому вони це роблять. І потім, коли вже завершився ефір, мене це наскільки навіть не стурбувало, а там обескуражило, російською мовою, що я підійшла до ведучих і кажу: а ви коли такі запитання даєте там на велику аудиторію, ще долучаєте людей до обговорення, ви взагалі розумієте, що ви робите взагалі там для нашої державності? Я отримала відповідь, що ми ж повинні бачити там різні точки зору. І в цьому опитуванні були задіяні тисячі українців, і десь більше ніж 70% відповіли: так, звичайно, Путін заслуговує на Нобелівську премію миру. І мені здається, що коли ми такі меседжі просуваємо і показуємо, що думати так нормально, вважати так нормально, то, мабуть, і потрібно в парламенті проводити дискусію і ухвалювати, можливо, не досить популярні рішення, тому що будуть ці люди, які скажуть, навіщо ви таке робите, але всі ці непопулярні рішення, вони будуть тим безпековим компонентом, який на сьогодні потребує країна.